Шахрайство в інтернеті набуває все більших масштабів. Злочинці вигадують нові схеми викачування грошей з користувачів всесвітньої павутини. Практично повна безкарність, анонімність шахраїв, велика кількість довірливих людей – все це підживлює цей своєрідний бізнес. Ольга нещодавно стала жертвою інтернет-шахраїв. Я робила замовлення в інтернеті, а саме в соцмережі Instagram, замовляла речі. І була така пропозиція, що потрібно внести всю суму, і вони мені зроблять безкоштовну доставку. Я подумала, що зекономлю там хоча б тих 100 гривень на новій пошті, які завжди оплачуються. Я скинула їм всі гроші. Потім, коли вже мав якби закінчуватися термін того, коли вони мали мені привезти замовлення, вони мені не відписували. Потім вони мене заблокували, мою сторінку. Я хотіла зв'язатися з ним через знайомих, але вони і тих знайомих заблокували. Невдовзі дівчина зрозуміла, що її обдурили. І виходить так, щоб мене обманули, на круглу суму, це було десь до 1000 гривень. Мені гроші ніхто не повернув, я залишилася з нічим, виходить. Кіберзлочини передбачені Кримінальним кодексом України і вчиняються за допомогою спеціальних засобів, техніки, мережі. То це злочини, які ви безпосередньо не зустрічалися з людиною, вас не відбирали кошти примусово. Ви добровільно ці кошти віддали, за щось вам обіцяли, або пропонували, або гарантували, або іншим, там зараз є популярним там виграші, де розповідають про те, що ви якусь певну суму можете виграти, в разі, якщо там внесете якісь кошти на рахунок, там якийсь депозит. Це все злочини, які передбачають собою застосування техніки, електроніки, і вони всі повинні бути розслідувані спеціальним розділом поліції кіберзлочинів. Кількість подібних злочинів щороку збільшується, адже інтернет-покупки – популярне явище. Абсолютна більшість молоді, напевно, користується замовленням тих чи інших товарів, предметів за допомогою мережі інтернет. Дуже поширеним випадки є шахрайства, де ми даємо оплату за той чи інший товар, а товару цього не отримуємо. Загалом таких випадків сотні кожен день. Цілі групи шахраїв, компанії, фіктивні, працюють над тим, щоб розробляти, яким чином можна обманути, де можна отримати кошти. Існує багато різних схем обману, однак найчастіше шахраї виманюють невеликі суми. Дуже багато людей не звертається за захистом своїх порушених прав, бо сума є там 300, 200, 500 гривень, там до 1000. Мало коли вони працюють на великі суми, тобто вони беруть кількістю. Більше обманули, більше бідно заробили. Захистити себе, роблячи покупки в інтернеті, можна. Варто дотримуватися при цьому простих правил. Нікому ніколи не давати свої кошти, не перераховувати, якщо у вас немає або уклана договору, який підтверджує наміри обох сторін, або немає підтвердження про те, що вам надіслали товар. Переважно більшість зараз служб доставки працює таким чином, що є післяплата. Ви отримали вантаж або товар, ви його переглянули, бачите, що те, що ви замовляли, вам відходить, тоді оплатили цей вантаж. Краще втратити на комісії там, або на інших речах, ніж втратити загалом суму своїх коштів. Містяни теж діляться лайфхаками, як вирахувати інтернет-злочинців. Як я почала це перевіряти? Наприклад, заходжу на сторінку в Instagram, там сторінка з одягом, і заходжу наприклад, на їхню історію, скільки разів мінявся нік сторінки. І там, якщо близько за місяць кілька разів міняється, то тоді це видно, що це шахрайство. Якщо ж прикрий випадок з вами все-таки стався, юрист радить негайно звертатися до правоохоронних органів. Тобто це все можна відслідковувати. Так, це великий об'єм роботи, але можна знайти, хто це робив. Телефони зазвичай використовують одноразові, тобто по телефонах їх мало реально знайти, але банківські карти завжди прив'язані до особи. Банк не видасть на ім'я сторонньої особи той чи інший рахунок. Тому вже є та певна особа, за кого можна там, до кого можна звернутися, до кого можна шукати. Часто, звичайно, буває так, що ці особи теж підставні, вони там
не особливо розбиралися, комусь там дали свої дані, оформили самі картку, комусь її віддали, хтось користується нею інший. Як відомо, вчимося на своїх помилках. Тож будьте уважнішими при здійсненні покупок в мережі та не переводьте кошти неперевіреним продавцям. Тепер, як я щось замовляю, я кидаю там половину передоплати, звертаю вже увагу на саме оформлення сторінки, там підписники, відгуки так само клієнтів, щоб якби не знову попастися в ту саму мишоловку, яка була і того разу.